1 листопада відновив рух тролейбус номер 14 «Героїв КРУ» та «Аеропорт». Маршрут пролягає через проспект Михайла Лушпи, вулиці Харківську та Петропавлівську. За цим напрямком курсуватимуть два тролейбуси. Графіки вже розміщені на деяких зупинках та згодом будуть доступні в електронному вигляді. Ми вже розглядали таку можливість, що ми можемо відновити маршрут, який цікавий нашим пасажирам. Тому вже були зроблені усі прорахунки, і ми тільки чекали, коли прийде новий транспорт до нас. Ми його дочекалися, і ви знаєте, нещодавно ми його отримали, і вже сьогодні запустили, як і обіцяли.